Отче, от і Сині. На вічну пам'ять Небесної Сотні, на вічну пам'ять тих, хто гине на сході країни і до сьогодні. В Ужгороді хвилиною мовчання вшанували героїв Майдану та тих, хто 2 роки тому загинув у Дебальцівському котлі. Ці страшні події співпали своєю датою і понині у серцях ужгородців, викорбувані кривавою раною. Сьогодні 20-те. Всі пам'ятають, і 3 роки назад пам'ятають, що було, правда? Ну, того ми тут такий не особо радісний день, але пам'ятний. Багато сліз було, і дотепер діти згадують, бояться, кажуть, чи тут це буде. Барикади, наметові містечка, народні віччя, усунення тодішньої влади з керівних посад. Надія бачила та не стояла осторонь тих подій. Тоді і сьогодні дівчина зі скорботою у душі та лампадкою в руках прийшла вшанувати пам'ять побратимів. Коли був марш мільйонів, коли були перші зачистки на Майдані, перші побої, тоді це було страшно, коли ти стоїш в засаді, біля тебе куча беркутів, які як мурашки в одну секунду з'явилися. А як було тим людям, коли вже була зброя, я собі не представляю. Ми недостатньо зробили, щоб їхні смерті не були даремними. І треба ще багато робити, щоб дійсно ця країна стала на ноги. І про це треба не забувати. Дівчина каже, це був тільки початок. Вона усім серцем вірить у нове життя України. Маленькими кроками кожен чим може, але щоб зробити, щоб наша країна була такою, про яку мріли ці хлопці. Ужгородці запалили лампадки на честь героїв, схилили голову, помолилися за їхні душі. А завершили захід, запустивши в небо ліхтарики, які назвали посланцями миру. Мирного неба за тих всіх, хто загинув за мир в Україні. Хай бачить весь великий.